що там є. Вночі окупанти випустили 6 ракет С-300 по Донеччині. Один з снарядів вибухнув на подвір'ї приватного будинку у Покровську, де мешкала родина з 2 дітьми. Ми лежали вже в кроватях, спали. Чую, гухнуло щось. Все, я до сина дзвоню, він не відповідає нічого. Давай на вулицю виходить. О, кричу, ви живі? Та живі, каже, поки живі. І все. В больниці всі. Маленький, вроді б, то нічого, полгодика внук. Старший теж обслідують, вроді б, то не продав. Невістка сильно ноги придавила і сину. Все лицо, все на світі. Вирва приблизно розмірами, глибиною понад 3 метри, радіусом чи діаметром приблизно метрів 6. Властиві ракеті 5В-55 С-300. Сім'ю знайшли під завалами. З-під руїн поліцейські парамедики витягли чоловіка із закривавленим немовлям на руках. Маленького хлопчика повезли до лікарні. Як ти, зайчик, посмотри на мене. Все нормально? Лаєчка, і лайка, і лаєчка. Все хорошо? І лаєчка. Да нет, там може бути ліпо. Все хорошо, зайчик, все хорошо. Зараз в больничку доїдемо. Все нормально. Нині піврічний Ілая. Під наглядом медиків його життю нічого не загрожує. Внаслідок обстрілу постраждав і старший брат хлопчика. Будинок їхньої родини майже зруйнований. Здесь люди. Ага. Так, мужики, давай. У Покровську російські ракети пошкодили 9 приватних осель, багатоквартирний будинок, відділок поліції та гаражі. Приватний будинок, коли було пряме влучання ракетою, звідси ми дістали 3 поранених. Жінку, яка була під завалами, її відкопали та доставили до лікарні. І її чоловік, який отримав осколкові поранення лівої руки, отримав осколкові поранення обличчя та ламкові поранення ноги. Первого взрыва какой подошел? После 3-го. После 3-го? Так. Опускай руку. По місту Покровську були прильоти 3 ракет ЗРК С-300, в результаті якого зазнала пошкодження будівля Покровського районного управління, де були пошкоджені службовий автотранспорт. Під час обстрілу особовий склад не постраждав, він перебував в укритті. Прилетіло і у Новогородівку. Там ракета поцілила у багатоповерхівку, поранили 13-річну дитину. Нині на місці ракетного удару працюють поліцейські та рятувальники. Вони розбирають завали та шукають людей. Вранці під час пошукової операції з-під руїн дістали тіло 61-річного чоловіка. Пошуки тривають. Під завалами можуть перебувати ще 4 людей, серед них дитина. Ще 2 С-300 вдарили по Мирнограду, пошкоджений місцевий відділ поліції. Марта Шикула, «П'ятий канал». Зранку армійці РФ обстріляли корабельний район Херсона з тимчасово окупованого лівобережжя. Поранений літній чоловік. Вогонь накрив житлові квартали. Снаряди пошкодили автівку та вибили вікна у багатоповерхівках. Як повідомляє військова адміністрація Херсонщини, ворог понад 100 разів атакував регіон. Після денного обстрілу села Садове загинула літня жінка. 1 цивільний загинув, ще 5 поранені. Загарбники поцілили у домівки, критичну інфраструктуру, навчальні заклади та медустанову. Протягом минулої доби відбулося понад 100 бойових зіткнень із ворогом. Зокрема, наші захисники відбили 24 ворожі атаки на Лиманському напрямку та 22 на Авдіївському. Про це повідомляє Генштаб. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. На Запорізькому напрямку окупанти 5 разів безуспішно намагались відновити втрачене положення. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Іванівського та Андріївки Донецької області, де українські захисники відбили 4 атаки противника. В свою чергу, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Московитів поменшало вже на понад 328 тисяч. Як повідомляють у зведенні Генштабу, за минулу добу 1180 ворогів рушили до пекла. Збройні сили України перетворили на металобрухт 13 російських танків, а ще 28 броньованих машин «Москолоти». Знищили ще одну артилерійську систему Росії. Попрощатись московитам доведеться з 10 безпілотниками. У ворога також мінус 13 військових автівок, а ще 3 одиниці спеціальної техніки. Сили спеціальних операцій Збройних сил оприлюднили відео знищення російської важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Як повідомляють в ССО, саме з неї окупанти щоденно обстрілювали Збройні сили поблизу Кринків, що на лівому березі Херсонщини. Виявити «Сонцепьок» допомогла Служба безпеки України і морпіхи-розвідники 140-го окремого розвідувального батальйону. Припинити блокаду польський уряд зробив перші кроки до врегулювання ситуації на кордоні з Україною. Із протестувальниками зустрівся міністр інфраструктури Польщі. За результатами перемов водії пообіцяли не блокувати ще 2 пункти пропуску, що залишаються відкритими. Мовиться про Нижанковичі та Зосин. Якщо ж уряд Польщі посилить ефективний контроль за в'їздом вантажівок на польську територію, то перевізники готові обговорити пом'якшення своєї акції протесту. Міністр інфраструктури заявив, що перевірки на КПП з Україною посилять, і в них братимуть участь прикордонники, поліція і представники податкової служби. Чергова блокада українського кордону цього разу до недружнього кроку вдалася Словаччина, яку очолює проросійський уряд Роберта Фіцо. Від 1 грудня словацькі перевізники обіцяють блокувати КПП «Вишня-Німецьке-Ужгород». Це рішення Союзу автомобільних перевізників Словаччини. Ухвалили його після переговорів з Міністерством транспорту. Блокада почнеться о 15-й годині в п'ятницю на невизначений термін. Цей КПП словацькі водії вже блокували цього місяця на знак солідарності з польськими перевізниками. Мітингарі в Словаччині також вимагають знову запровадити дозволи на перевезення товарів для українських водіїв. Бо транспортний безвіз з Україною, за їхніми словами, становить конкуренцію їхньому бізнесу. Також Словаччина продовжила блокування імпорту українських товарів агросектору і навіть їх розширила. До пшениці, кукурудзи, соняшнику і ріпаку додали, зокрема, ячмінь, солод, соєві боби, висівки і навіть мед. Польща бойкотує саміт ОБСЄ через участь чільника МЗС Росії Сергія Лаврова. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ. Запрошення російської делегації на саміт поляки назвали неприйнятними. Москва не може сидіти за столом організації, що будує мир та безпеку в Європі, наголосили у Варшаві. Польща стала 5-ю державою, що бойкотує саміт ОБСЄ, який розпочинається сьогодні в Північній Македонії. Раніше свої делегації відкликали країни Балтії, а також Україна. Водночас із приїздом на саміт у росіян виникли проблеми. Літак Лаврова мав дістатися Північної Македонії через Болгарію. Софія відкрила власний повітряний простір, однак в останній момент скасувала рішення. Буцімто через речницю МЗС Росії Марію Захарову, яка теж перебувала в літаку. Про це повідомляють ворожі пропагандисти. Російській делегації довелося діставатися через Туреччину та Грецію. Рішення запросити Росію на саміт ОБСЄ напередодні підтримав головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він наголосив, це цілком відповідає цілям організації.